Зараз буде трошки боляче. Бережи голос для мобільного спілкування. Нові ще більш доступні тарифи Ace & Base. Ace – тепер хвилина розмови всередині мережі лише 80 копійок. А у колі друзів спілкуйся за 47 копійок за хвилину. Нова ціна стартового пакета тепер 50 гривень. Ace & Base – завжди більше спілкування. Ой, вибачте, не той зуб.